першому діловому інформаційний вечір головні економічні та бізнес-події дня, що минає. Очима наших журналістів та аналітиків. Я Ксенія Дворнікова. Вітаю. Місія Міжнародного валютного фонду прибула до України. Про це повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Переговори триватимуть до 24 вересня. До того часу офіційний Київ намагатиметься укласти нову угоду. Тему продовжить Євгенія Власенко. Місія Міжнародного валютного фонду прибула в Україну для переговорів з владою. Як зазначив прем'єр-міністр Гончарук, перемовини з представниками делегації вже почалися. Вона зараз приїхала в Україну місія МВФ, з якою наші мої колеги вже почали перемовини. Я думаю, що на наступному тижні ми вийдемо з якимось більш розгорнутим меседжем про це. На цьому про результати говорити ще рано. Наша задача, щоб колеги з МВФ поїхали з Києва з так званим staff level agreement, тобто з попередньою угодою, досягнутою на технічному рівні, щодо початку програми наприкінці року. Ця задача, вона буде виконана. У МВФ також підтвердили прибуття місії в середу та зазначили, що делегація пробуде в Києві до 24 вересня. Як повідомляє агентство Fitch Ratings, нова угода України з Міжнародним валютним фондом, ймовірно, буде включати контрольні структурні маяки. Серед зобов'язань України може бути нове законодавство, що посилює нагляд за фінансовим сектором. А саме закон про спліт, розвиток ринку сільськогосподарських земель, стійкий прогрес і відчутні результати в боротьбі з корупцією, а також прогрес у приватизації та створення ринкового механізму для внутрішніх цін на газ. Серед ризиків нової програми Fitch вказує поганий послужний список України при завершенні попередніх програм, а також потенційно негативні судові рішення, які призведуть до скасування реформ, наприклад, щодо Приватбанку. Штраф у 34 тисячі гривень за перевантажену фуру стає реальністю. Верховна Рада у цілому ухвалила законопроект про підвищення штрафів за перевантаження фур і відтак руйнування доріг. Якщо норма, а це 40 тонн, буде перевищена на 5-10%, водіїв оштрафують на 500 неоподаткованих мінімумів – це 8,5 тисяч гривень. Якщо перевантаження буде до 20%, сплатити доведеться вже 17 тисяч гривень. А хто навантажить ще більше, заплатити може до 34 тисяч гривень штрафу. Гроші від порушників спрямовуватимуть до Державного дорожнього фонду. Сервіс, на якому можна дізнатися про заплановані і вже проведені перевірки бізнесу, запустили в Україні. Його створили, щоб запобігти корупції і відкрити дані для усіх охочих. Аналітичний онлайн-модуль «Прозорі перевірки» розробив Офіс ефективного регулювання та Державна регуляторна служба. Дізнатися інформацію звідти можуть усі охочі та безкоштовно. Проект назвали «Прозорі перевірки». Він надає актуальні відомості щодо запланованих та проведених перевірок і має на меті посилити громадський контроль і попередити корупційні ризики в інспекційній сфері. До роботи модуля вже приєдналися 27 інспекційних органів з 33. Інструмент вже опублікував дані про 250 тисяч запланованих перевірок і 300 тисяч результатів проведених перевірок за 2018-2019 роки. Користувачі сервісу зможуть також переглянути виявлені порушення і наявність штрафних санкцій у підприємств. Також модуль дозволяє проводити моніторинг кількості перевірок, частоти фіксації порушень, масштабів санкцій, що застосовуються контролюючими органами, а також отримувати інформацію щодо окремих інспекторів. Сервіс вже доступний для роботи з ним на інспекційному порталі. Про українські гроші, монети та банкноти будемо говорити із головою Асоціації захисту вкладників. Арсен Маринушкін розповість більше про виведення копійок та нову купюру у 1000 гривень. До чого призведуть зміни від Нацбанку, дізнаємося менш ніж за годину. «Укрзалізниця» розмістила єврооблігації на суму майже 100 мільйонів доларів. Відтак збільшила загальний випуск євробондів. На тепер це 600 мільйонів доларів. Термін погашення – 2024 рік. Усі деталі розкаже Каміла Мамедова.
100 мільйонів надає «Укрзалізниця», Європейський банк реконструкції та розвитку на модернізацію транспортних зв'язків. 70% залучених коштів витратять на осучаснення міжнародних транспортних коридорів ТНТ. Ще 30% коштів компанія направить на оновлення засобів диспетчерської сигналізації та зв'язку, а також на удосконалення системи контролю залізничного трафіку. За словами глави «Укрзалізниці» Євгена Кравцова, компанія впроваджує політику модернізації. Слідом за вагонами та локомотивами буде інвестувати у розвиток інфраструктури. Очільник «Укрзалізниці» каже, завдяки цим заходам компанії вдасться залучити додаткові транзитні вантажі, зменшити час проходження по території України та, як наслідок, збільшити фінансові надходження. Україна активно готується до зими. На тепер у сховищах 19 мільярдів кубів газу. Утім, до початку опалювального сезону планують накопичити ще 1 мільярд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. За його словами, на сьогодні добовий транзит становить 248 мільйонів кубометрів газу, а імпорт з країн Євросоюзу – 69 мільйонів кубів. Нагадаю, Україна почала закачувати природний газ до підземних сховищ ще на початку квітня. Додаткові запаси потрібні для того, щоб спокійно пройти опалювальний сезон. Про новий зерновий термінал, обмеження вантажоперевезень від «Укрзалізниці» та підвищення цін від авіакомпанії «Лоукостера». Далі оглядаємо новини компаній та ринків. Корейська компанія POSCO відкриє зерновий термінал у Миколаївському морському порті в кінці вересня. Про це повідомила прес-служба компанії. Термінал потужністю одноразового зберігання понад 140 тисяч тонн розташований на лівому березі річки Південний Буг. У безпосередній близькості від нього розташовані причальні стінки Миколаївського морського торгового порту. Зерно зі сховищ терміналу буде подаватися на судна по спеціальній галереї. У лютому 2019 року POSCO International придбала частку в 75% зернового терміналу в Миколаївському порту. Із новим терміналом POSCO планує потроїти експорт зерна з України до 3 мільйонів тонн в рік. Також компанія планує створити власний парк залізничних вагонів-хоперів. «Укрзалізниця» вводить обмеження вантажоперевезень по всій південно-західній залізниці. Воно діятиме для всіх відправників і одержувачів, для всіх вантажів і типів рухомого складу, повідомили в компанії. Обмеження діятиме до 14 вересня 2019 року. Спровокували ситуацію скупчення вагонів на території південно-західної залізниці та збої в її роботі. Це пов'язано з неефективним плануванням і використанням ресурсів менеджментом філії. Також із 11 вересня вводиться ще одна конвенція. Діяти вона буде до скасування і стосується всіх контейнерних і контрейлерних перевезень на адресу всіх одержувачів в Литві. Wizz Air підвищує ціни на додаткові послуги. Зареєстрований багаж і пріоритетна посадка тепер будуть дорожчими. Окрім того, зросла вартість стандартної передоплати на одного або двох у програмі Wizz Discount Club – до 40 євро, а групова передплата тепер коштує 60 євро. Компанія цього року уже двічі піднімала ціну попередньої реєстрації багажу – у січні та квітні. За нові правила компанію Wizz Air навіть оштрафував італійський антимонопольний комітет. Дональд Трамп звільнив свого радника з питань нацбезпеки Джона Болтона. Про своє рішення президент США повідомив у Твіттері, додавши, поради Болтона його не влаштовували. Майк Помпео, держсекретар США, розповів журналістам, що позиція радника з питань нацбезпеки не подобалась багатьом у Білому домі. Хто замінить його на посаді, стане відомо наступного тижня. Болтон відомий у США своєю прихильністю до жорсткої зовнішньої політики. Він активно підтримував вихід із ядерної угоди та посилення санкцій проти КНДР. Гонконгська біржа пропонує лондонській об'єднатися. На злиття один із найбільших фінансових холдингів світу готовий витратити 36 мільярдів доларів. Ця угода має зміцнити обидва бізнеси, вважають китайські фінансисти. Чи пристане Лондон на таку пропозицію – питання відкрите. Проте акції лондонської біржі після таких новин подорожчали на 15%. Робот, який готує ранкову каву і знає, як посолити вашу яєчню. Домофон, що транслює зображення гостя, наприклад, на холодильник або ж на стіну. Світові технічні гіганти щодня вигадують щось нове, аби зробити побут зручнішим та сучаснішим. Про новинки на ринку зараз дізнаємося.
Шеф-повару на кухні завжди не вистачає однієї вільної руки. Помішати соус, додати солі, подати посуд. Тепер це може робити кухонний робот, який виконує голосові команди. Такого помічника вигадала компанія Samsung. Шаленого попиту на такого робота поки що немає, та й не буде, прогнозують аналітики. Адже клієнта потрібно ще вміти переконати. Споживачам не треба, аби усе в домі було розумним. Думаю, їм потрібні конкретні рішення. Наприклад, економія електроенергії. Або ж вони, поки працюють на роботі, хочуть знати, коли їхні діти приходять додому. Може дізнатися, чи вдома в їхню відсутність не прорвало трубу. Глобальний ринок інтернет-гаджетів росте шаленими темпами. Минулого року його обсяг сягнув за 30 мільярдів доларів. У своїх новинках розробники найчастіше роблять акцент на зручності, здоров'ї або ж безпеці. Наприклад, французька компанія Babies презентує камеру для охорони немовлят. Вона знімає обличчя кожного, хто нахиляється до дитини. Пристрій можна прикріпити до коляски чи одягу малюка. Працює камера лише тоді, коли хтось потрапляє в об'єктив. Коштує таке задоволення 139 доларів. Піклуються розробники і про людей похилого віку. Німецька компанія створила гаджет, який аналізує кожен крок людини похилого віку, вивчає стиль її ходи і потім попереджає, де дідусь чи бабуся можуть упасти. Додаток зі штучним інтелектом записує відео звичайною камерою смартфона. Потім воно використовує алгоритм, аби оцінити стан тіла людини і кожен суглоб. Потім робить прогноз. Із кожним роком люди все частіше купують електроніку. Тим більше, що мають одну велику проблему. Гаджети різних брендів не завжди працюють між собою. Наприклад, робот LG не буде спілкуватися із холодильником Samsung. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. У вівторок основні фондові ринки Азії завершили торги змішаною динамікою на тлі статистики з Китаю. Підтримку біржам Японії надало ослаблення курсу ієни по відношенню до долара. Додатковим позитивним чинником стали заяви міністра фінансів США Стівена Мнучина, який в інтерв'ю американським ЗМІ сказав, що у роботі над торговельною угодою між США і Китаєм відзначається прогрес і американська сторона готова до переговорів. Тепер трейдери чекають нового раунду торгу на початку жовтня. Європейські індекси демонструють змішану динаміку. Основні втрати в паперах фінансових послуг. Також негативу додають новини з Великої Британії. Парламент заборонив прем'єр-міністру Борису Джонсону виходити з Євросоюзу без угоди, вимагаючи від нього домовитися про продовження термінів до 31 січня. Крім того, парламентарії проголосували проти дострокових виборів. Фондовий ринок України закінчив день у червоній зоні. Індекс ПФТС втратив 0,42%. Американські фондові індекси знижуються на початку торгів у вівторок. Інвестори чекають підсумків засідань Європейського центрального банку та Федеральної резервної системи. І далі розкажемо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від аналітиків Першого ділового. Гривня трохи слабшає, але за долар просять й досі менше 25 гривень. НБУ знизив національну валюту до американської на 8 копійок. До закриття міжбанку американський долар в покупці подешевшав на 5 копійок, у продажу – на 6 копійок. Курс євро стабільний перед засіданням Європейського Центробанку. Ціни на нафту підвищилися до максимуму за 6 тижнів на тлі надій на те, що країни ОПЕК і їх союзники можуть продовжити дію угоди по скороченню видобутку з метою підтримки рівня цін. Золото продовжує дешевшати, так як попит на ризикові активи збільшується. Детальніше про ціни на пальне далі у нашому огляді. У середу ціни на бензин не демонструють єдиної динаміки.
Середня вартість преміального 95 бензину перетнула 30 гривень і станом на 11 вересня становить 29 гривень 99 копійок. За 28 гривень 98 копійок заправляються на Чернігівщині. На противагу в Запорізькій області вартість літру 30 гривень 59 копійок, а в Донецькій ще на копійку дорожче. Серед автозаправних станцій найвигідніші пропозиції на ринку у «Укрпетроль» і «Авантаж-7». Найвищі ціни на АЗС «Шелл» та «Сокар». Ціна на дизельне пальне залишилася незмінною – 28 гривень 16 копійок. Найнижчі ціни зафіксовано в Харківській, Сумській та Дніпропетровській областях. Серед АЗС дешевше інших дизельне пальне продають на «Маршал» та «Фактор». А найдорожче – за 29 гривень 90 копійок на автозаправних станціях «Сокар». А серед областей – в Тернопільській та Луганській. Дорожчий автомобільний газ, але всього на 2 копійки. Середня ціна становить 11 гривень 97 копійок. Дешевше інших заправляються водії Сумщини – за 11 гривень 73 копійки. Та прихильники мереж «Авантаж-7» і «Фактор» – найдорожчі цінники на сході країни та на АЗС «Овіс» і «Автопорт». І просто зараз дивіться топ найцікавіших статей із бізнес-тематики у огляді преси. В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Київська міська рада планує ввести мораторій на нове будівництво і реконструкцію в столиці України. Передбачається провести до 31 грудня інвентаризацію об'єктів нового будівництва або реконструкції зі зміною зовнішніх параметрів на території столиці. Також передбачається ввести тимчасовий мораторій на здійснення підготовчих та будівельних робіт на період проведення інвентаризації, повідомляє портал Diela.ua. Верховна Рада ухвалила в першому читанні поданий президентом Володимиром Зеленським законопроект номер 1031 про конфіскацію незаконних активів чиновників та представників місцевого самоврядування. Законопроект повертає до Кримінального кодексу статтю про незаконне збагачення, яка раніше була виключена за рішенням Конституційного суду України як така, що не відповідає Конституції. Згідно з новою редакцією статті, придбання держчиновником або представником місцевого самоврядування активів, які більше ніж на 15 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян перевищують його законні доходи, буде каратися позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, зазначає портал Liga.net. Для 90% субсидіантів, яким була перепризначена субсидія на оплату комунальних послуг у травні на літній період, у жовтні на опалювальний сезон 2019-2020 років її розмір буде розрахований автоматично. До уваги будуть прийматися доходи за перший-другий квартал поточного року, але деяким українцям потрібно повторно подати документи, оновивши заяву та декларацію про доходи. Також зазначається, що монетизація пільг стартує з 1 жовтня 2019-го, повідомляє портал today.ua. На цьому все, але більше корисної інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua та YouTube-каналі першого ділового. Залишайтеся із нами, щоб бути першими.